Карпатська Русь хрестилася на 125 років скорше, як Київська. І як то до київські історики пишуть, уж нас не було. Уви, коли се пише історія, то її пишуть не історики, а некі прислужники очередних властей. Зато в результаті історія така й сковеркана, така порубана, згублена. Я споминав, як заставив історію писати та власть при Ющенкові. Йому се виділо, що він главний начало возрождення України. Кожен з них, то Порошенко ся рахував, що він главний возрождення України. Да що вони прості люди, слабенькі, без особливої підготовки або без яких научних даних робити себе вождями. Да, Україна має свою історію. Перший раз вона була проголошена як УНР у 18-му році, не раніше, а стала частю СССР у 22-му році. А к тому вже, коли создався СССР, Подкарпатська Русь вже мала 3 роки. Національна Республіка Русинів, Подкарпатська Русь. Ми старші від Совєтського Союзу на 3 роки. А потім проголосила незалежна Україна лише у 91-му році. І ми підтримали ту державу, яка нас нині не хоче визнати. Як це? Да наші голоса за Україну були. І нині голоса за Україну. Чому нам так ліплять сепаратизм? Ми хочемо бачити тих людей у прямому ефірі на телебаченні. Ми хочемо чути їх аргументи. Ми всі говоримо по-нашому, по-русинськи, по-святому, благодатному, інтересному. Ми купаємося в нашому язикові. Ми любимо українську мову солов'їнну, але наша і ще файніша, бо інших бути не може. Не ганьбімося признатися, що ми русини, громадяни України. Кожний народ доти жиє, доки його язик, співанка і танець живі. Но найголовніше – мати свою історичну пам'ять. Де ми жили давно, де тепер і як поступати розумно. На цьому передача недосказаної завершена. Будьте здорові! Будьте здорові і майте добру історичну пам'ять, бо лише вона на всьому світі спасає від асиміляції із усіма сусідськими народами, які поочередно присваювали себе русинів. То мадяри казали, що ми угорські русини, то румуни свої приглашають, то Україна називає нас українцями. Ми хочемо поправити і власть, і воїнство їх, і всіх ідеологів. Ні, ми українські громадяни, но русини етнічні. Русини по національності, то, що нам подарив Господь через рождення від своєї рідної мами русинки. З Богом Святим!